А тим часом буковинські волонтери, не покладаючи рук, допомагають захисникам, котрі воюють на сході України. Що вдалося благодійникам зробити за останній час та які завдання досі стоять перед ними, розповість Ірина Шевчук. Нині буковинські волонтери мають чітке замовлення від бійців. Уже у цей четвер воїни поїдуть на передову. А тому благодійники поспішають зібрати для них допомогу, розповідають. Ми проводимо інтенсивну роботу по виготовленню 10 буржуйок. Це в першу чергу, я думаю, пан Дмитро, вже є чітке замовлення, нам Сокирянщина допомагає. Також акція зі збирання пластикових кришечок, яка є безстроковою, вже допомогла захиснику з Хмельницька, розповідають волонтери. Перший біонічний протез вже поставлений хмельничанину, людині, яка повернулася з АТО, коштує 8 тисяч євро. Це за рахунок цих кришечок, які вся Україна збирає, і активно, досить активно долучилися буковинці. Дякую їм за те. Не залишається осторонь, є освітяни. Так, кафедра фармації Буковинського національного університету розробила мазь, котра коштує в рази дешевше за аналогічні препарати в аптеках. Що він робить? Це ранозагоююча, це зволожуюча, це протизапальна дія препарату. За словами волонтерів, такий крем вкрай потрібен нашим воїнам. Є проблема з ногами, з обмороженням вух, обличчя. Цей препарат не замінить в таких випадках. Поки буде зима, ми будемо постійно це відправляти. Зима принесла бійцям простудні застуди, а тому є потреба в антибіотиках. Я звертаюся до буковинців, хто може. Антибіотики широкого спектру дії, препарати протизапальні, препарати омепразол, каплі вушні, очні. Будь ласка, по одному, по два препарати ми можемо зробити і допомогти. З проблемами воїни АТО зіштовхнуться не лише на передовій, але й вдома. Нагальним питанням є організація робочих місць на Буковині. Над цим також активно працюють волонтери. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.